Без осінніх канікул вінницькі школярі вчитимуться цього року. Їх перенесуть на зиму, на найбільш холодний період. Тоді у навчальних закладах будуть підтримувати мінімальну температуру, аби не розморозити систему опалення. Відповідно до чинного законодавства, діти як повинні були перебувати на канікулярний період один місяць, загалом вони так і будуть перебувати на канікулах протягом одного місяця. Тобто час буде відтермінований у більш холодні часи. Коли будуть морози, відповідно, діти будуть на той час знаходитись на канікулах. Більшість батьків підтримують таке рішення департаменту освіти. Зараз досить важка програма, але навіть незважаючи на це, що ніби вони так потрапляють в такий марафон досить тривалий, я вважаю, що це правильно. Тому що, по-перше, у нас в країні зараз така ситуація, що потрібно з об'єктивних причин це розглядати. А по-друге, хай краще дитина взимку побуде вдома, ніж, от, наприклад, в сильні морози віддавати її в неотоплюване приміщення. Зараз держава в такій ситуації, що треба якось свої інтереси якось державними якось зводити до одного. Тому підтримую. Не зовсім згодна з цим, тому що дітям треба віддихати. Всі привикли, що закінчується четверть. І якось відпочину. А от школярі від перспективи відкласти канікули не в захваті. Працюєш? Га, нічого. Працюєш? І нема віддихати. Нормально. Якщо перший місяць, і другий вже так витримую, так нормально. Того вчитися, відпочинку практично немаю. А зимою теж класно. Подібні рішення про перенесення осінніх канікул на зимовий період прийняли у більшості українських областей. За обігрів міські заклади освіти зазвичай платять майже 43 мільйони гривень на рік. Чи вдасться завдяки новації зекономити, вінницькі педагоги порахують після завершення опалювального сезону. Тетяна Орлова, Олег Літвіце, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».